Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, я Соломія Струс. На 67 гривень більше віднині отримуватимуть пенсіонери з мінімальними та на 670 з максимальними виплатами. Мінімальна пенсія збільшиться до 1564 гривень, а максимальна – до 15640 гривень, повідомила начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. В першу очередь перерахунку підлягали ті пенсії, які залежать від розміру прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум був 1497 гривень, став 1564 гривень. Значить, ті люди, які отримували пенсію в мінімальному розмірі, відчують це підняття на 67 гривень. Також відчують підняття ті люди, які отримували пенсію в максимальному розмірі. Вони отримували 14970 гривень, тепер будуть отримувати 15640 гривень. Другий етап перерахунку стосувався тих людей, які мали повний стаж. Тобто жінки 30 років, чоловіки 35 років. Неважливо, працює людина, не працює людина. Розмір пенсії, враховуючи усі надбавки, підвищення, індексацію, крім особливих заслуг, не повинен бути менший 2000 гривень. Перераховані пенсії почнуть виплачувати з 4 липня. Кому перерахують пенсії та що робити, аби вам перерахували пенсію, дізнавалася наш кореспондент Любов Гадомська. Про це у наступному випуску новин о 17-й годині. Сьогодні піднялась вартість оформлення біометричних паспортів та ID-карток. Відтепер нова ціна паспорта громадянина України для виїзду за кордон – 682 гривні у разі оформлення впродовж 20 робочих днів і 1034 гривні у разі оформлення впродовж 7 робочих днів. Про це повідомила прес-секретар управління міграційної служби в області Ірина Бойко. Паспорт громадянина України у формі ID-картки з 1 липня вартує 345 гривень, у разі оформлення впродовж 20 робочих днів – 470 51 гривня у разі оформлення впродовж 10 робочих днів. За словами Ірини Бойко, це перше подорожчання біометричних документів з 2016 року. У Саранчуківській та Товстинській об'єднаних територіальних громадах обрали депутатів. У виборах у Саранчуківській громаді взяли участь 6 кандидатів, у Товстинській – 22. Вибори депутатів до Саранчуківської сільської ради Бережанського району та Товстинської селищної ради Заліщицького району відбулись вчора, 30 червня. Про це повідомив експерт з виборчого права Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Володимир Курило. За словами голови виборчої комісії Товстинської громади Любові Філіпчук, у Товстинській територіальній громаді 8 виборчих округів. Проголосувало 1069 осіб. На окрузі номер 610-315 у селі Солоне зареєструвалось двоє кандидатів. Переміг Богдан Навізівський. На окрузі номер 610-316 в селищі Товсте було 3 кандидати. Перемогла Світлана Кондратенко. На окрузі номер 610-317 в селищі Товсте 1 кандидат – Оксана Підкова. На окрузі номер 610-318 у селі Глушка 3 кандидати. Перемогла Лариса Москаль. На окрузі номер 610-319 в селах Торське та Якубівка було 3 кандидати, переміг Василь Симотюк. На окрузі номер 610-320 у селі Бересток 2 кандидати, перемогла Галина Авраменко. На окрузі номер 610-321 в селі Угриньківці 4 кандидати, переміг Михайло Якимець. На окрузі номер 610-322 у Хартонівцях 4 кандидати, перемогла Леся Гевко. Усі кандидати – самовисуванці, повідомила голова виборчої комісії Товстинської громади Любов Філіпчук. За її словами, вибори пройшли без порушень. Із членами виборчої комісії Саранчуківської громади нам поки що зв'язатися не вдалося. Про результати виборів у цій громаді дивіться о 17-й годині. Тернопільська гімнастка Анастасія Бачинська виборола золото у вільних вправах на Європейських іграх 2019, які відбулись у Мінську. Анастасія випередила Анетту Галашову з Чехії та шведку Джесіку Каслес, повідомив виконувач обов'язків начальника обласного управління спорту Віталій Тріль. У цей день український гімнаст Олег Верняєв був фаворитом у вправах на брусах. Другим став кіпріот Маріос Георіу, третім фінішував Ферхат Арічан з Туреччини. Загалом в активі збірної України на Європейських іграх 48 нагород – 14 золотих, 16 срібних та 18 бронзових. Україну на цьому міжнародному спортивному форумі представляли 198 спортсменів у 15 видах спорту. Другі європейські ігри тривали з 21 до 30 червня, розповів Віталій Тріль. І на завершення про погоду. Завтра на Тернопільщині можливі грози з дощем і градом. Місцями буде шквальний вітер, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська.
2 липня погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом атмосферних фронтів. Вночі очікуємо без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень під час грози місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла, вдень 24-29 градусів вище нуля. 3, 4 та 5 липня погода на Тернопільщині обумовлюватиметься гребенем антициклону. В цей період істотних опадів ми не очікуємо. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також наші матеріали переглядайте на сторінці у Фейсбуці та на нашому сайті UA Тернопіль. До зустрічі!